Від 7 до 12 років позбавлення волі може обрати суд чоловікам, яких підозрюють у підриванні гранат в Тернополі 8 та 9 листопада. Про це під час брифінгу розповів прокурор області Андрій Миколайчук. За його словами, підозрюваним обрали запобіжний захід – тримання під вартою без можливості внесення застави. Повідомлення про підозру здійснено за трьома статтями Кримінального кодексу України. Це частина 4, 189. Мова йде про вимагання, поєднане з погрозою вбивства чи в умовах воєнного стану. Це частина 2 статті 194. Це мова йде про пошкодження чужого майна шляхом вибуху. І частина 1 статті 263 Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність за незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами. Ну, найважчий злочин, найважча санкція з статті передбачає максимальне покарання в даному випадку від 7 до 12 років з конфіскацією майна. Сьогодні також здійснюємо повідомлення про підозру, наразі за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України, і до суду скеровано клопотання про обрання йому запобіжного заходу. За клопотанням слідчих, погоджених з прокурорами, обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою безальтернативно, тобто без можливості внесення застави. Про обставини справи розповів начальник Нацполіції області Сергій Зюбаненко. По вулиці Чумацькій було встановлено розтяжку, що привела в дію гранату F1. Інший вибуховий пристрій, який був встановлений на автомобіль Porsche Cayenne на вулиці Руській, був приведений в дію саморобним вибуховим пристроєм з таймером, так само шляхом підриву гранати F1. 12 грудня потерпілому на телефон почали надходити погрози з вимогою $85 тисяч. Якщо ці кошти не були б надані вимагачам, вимагачі погрожували фізичною розправою і продовженням даних підривів. Правоохоронці встановили чоловіків, причетних до вибухів. За словами Сергія Зюбаненка, це тернополяни. Організатору 53 роки, його помічнику 49.